Крім кадрових військових російської армії, у війні проти України беруть участь тисячі так званих найманців. Русские солдаты и офицеры, добровольцы, способны защитить свою страну, как деды в 41-45. Приватна військова армія під назвою «Редут» – друге відоме після групи Вагнера збройне формування. За победу, пацани! Журналісти проєктів «Схеми та система» змогли отримати у своє розпорядження дані з телефонів бійців. Салам алейкум, православные! Здесь все. Булат, Покров, Буч и Рашид Метелкин. Та масив унікальних документів, які розкривають деталі того, на яких умовах бійці цієї ПВК підписують контракти, щоб поїхати на фронт. Думали, мы зайдем, все, успокоятся все. Принуждение к миру, как меня нам объясняли. Донбасс – это Донецкая и Луганская области. Почему вас послали в Харьковскую? Без понятия. У меня просто по географии в школе дело было. Як отримують за це гроші? Обещали около 200 тысяч. Нам вдалося відновити їхній маршрут Україною. 7-й день нашего пребывания в блокаде. Собираемся на прорыв. Короче, мы не прорвались. З'ясувати, що редутівці вчиняли на території України, зайшовши на Київщину, Харківщину, Луганщину та Донеччину. А нацистів здесь нет. Кажу, немає, я не знаю, хто це такі. Все повитягували, все. Скажу так, живий залишився, слава Богу. Та встановити, де вони продовжують воювати просто зараз. Мы сейчас поднимаем дорогу камикадзе, он по ним бахнет, и если не вылезут, то мы сверху их чертой накроем. Це все з полонених, там, трофеї там, наших хлопців на штурмах. Найбільш ґрунтовне дослідження діяльності великого формування так званих добровольців, яке по факту не є приватною компанією, а контролюється головним розвідувальним управлінням Росії. Оказалось похоже на кино? Похоже на очень ужасное кино. Мы наступаем по всем направлениям. Танки, пехота, огонь артиллерии. Нас убивают, но мы выживаем. И снова в атаку себя мы бросаем. Зашли без потерь, зашли тихо, отдыхаем, кайфуем. Скоро в путь. Дальше. На Киев! Перепить тоже покройте. Во, это Булат, самый старший из нашей команды. Вот, он снайпер. Не попадайтесь в прицел. Задача первоначальная, как там комбат построил, говорит, прокатимся, как говорится, в Киев по зеленому. И будем чисто нести вот как караульно-постовую службу, чисто, типа вот как милиция, как ОМОН работает. За порядком следите, все. Где, в Киеве? Ну да. Нам говорили, что это демилитаризация Украины, что она вот так агрессивно настроена. А как вы понимаете слово демилитаризация? Ну, разоружение. То есть вы должны были подойти к Киеву, найти военчасть и разоружить ее? Да, ну, чтобы принудить к миру. И думали, мы зайдем, все, успокоятся все. Зайдем, нападем, и все успокоятся. Ну, не нападем, зайдем. Ну, с оружием. Ну, с оружием, конечно. Принуждение к миру, как меня нам объясняли. Булат і Покров ув'язнені в Україні російські найманці, які у складі так званої приватної компанії «Редут» штурмували Київщину на початку повномасштабного вторгнення. Зараз вони засуджені за воєнні злочини. Інші бійці їхньої групи загинули або зникли безвісті. Редутівців перед 24 лютого збирали ось тут, на базі головного розвідувального управління Генштабу Росії під Тамбовом – Тригуляй. Так вона виглядає з супутника. І Булат, і Покров, і ще тисячі таких, як вони, добровільно підписали контракт та за гроші пішли війною проти українців. Мы туда не дохнуть едем, а денежки зарабатывать, выполнять свой патриотический долг, вот. Ебать укропов и косить бабло для семьи.
Ось один із контрактів, які підписують найманці і який вдалося дістати журналістам. У випадку поранення обіцяють близько 20 тисяч доларів, у разі смерті – більше 50 тисяч. За місяць так званої служби понад 2 тисячі доларів. В редуте сколько платили? 240-230. 230 тысяч. Ну, обіцяли около 200 тисяч. 2000 долларов в месяц. Підтвердження цьому ми знайшли також і в інших документах, які окупаційні війська залишили по собі, тікаючи під час українського контрнаступу. Серед них, зокрема, штатний розклад та зарплатні відомості. Схеми змогли віднайти та ознайомитись зі стосами документів, які нині є частиною кримінального провадження слідчих СБУ Харківської області. Документи стали основою розслідування діяльності російської ПВК «Редут» в Україні та ідентифікації її особового та командного складу. Разом з журналістами проєкту «Система» схеми провели ґрунтовне дослідження діяльності групи найманців під крилом російської розвідки. Ми переглянули тисячі сторінок у відкритих джерелах та закритих російських базах, супутникові знімки території України і РФ та перевірили десятки юросіб. Звернулись до низки джерел в українських спецслужбі, розвідці і серед військових. Отримали та верифікували залишені редутівцями сотні документів, телефонні трафіки та самі телефони найманців. Журналісти також знайшли українців, які були свідками того, що робили редутівці в Україні, а також поговорили з тими, хто безпосередньо постраждав від їхніх дій. Ми також проїхали частиною їхнього маршруту території України і змогли зафільмувати, як українські бійці просто зараз чинять опір підрозділам «Редуту». І безпосередньо поговорили із декількома бійцями ПВК, які опинились в українському полоні і згодом були засуджені за катування місцевих. А ось як все починалось на Київщині. Чего? За победу, пацаны! У середині лютого 22-го року кількасот бійців завезли автобусами в Чорнобильську зону відчуження на території Білорусі. Серед них ті, хто вже воював на Донбасі, кадрові російські військові, найманці зі стажем, що пройшли Сирію, та вчорашні охоронці і будівельники. 24 лютого вони увійшли на територію України. Судячи із відео з телефону одного з редутівців, записаних тоді на Київщині, вони сподівались на легку перемогу і легку наживу. Дядька, покатайся на мотоцикле. Поехали на мотоцикле. Вот он. Трофей. А вот это наш Мерс. Да, а знаете, кто на нем едет? Я. А знаете, кто его нашел? Я. Але швидко зрозуміли, що Києва за 3 дні не буде. Ух ты, ебучие уши. Сейчас улицу вот просветят. Сейчас будут улицу хуй. Давайте в укрытие, парни. Этот день когда-нибудь закончится? Это пиздец. Целый день по нам Вроде в 21 веке, но беспилотки только вражеские летают, артиллерия только вражеская работает. Я не помню, где-то в каком наставлении было написано, чтобы легкая пехота воевала с артиллерией. Тяжіння російських військових до блогерства допомогло нам не тільки відновити хронологію їхнього руху Україною, але й встановити, хто саме брав участь у бойових діях і віддавав накази. Завдяки цим відео, а також віднайденим документам, ми змогли ідентифікувати щонайменше 3 десятки російських військових з так званої ПВК «Редут», які були тільки на Київщині. Причому деталізовано, хто став дезертиром, хто вивозив підпалену техніку, хто отримав поранення або загинув. Крім населених пунктів, які так звані найманці власноруч прописували у внутрішній документації, аналіз десятків телефонних трафіків бійців «Редуту», яких ми встановили, допоміг журналістам довести їхню причетність до окупації таких селищ на Київщині, як Бабинці, Клавдієво, Тарасове та Бородянка. А відео з телефонів окупантів-блогерів вивели схеми на точні локації будинків місцевих жителів, в яких перебували редутівці. Тут ховалися від обстрілів. А ось тут ховали свою техніку просто в приватних оселях. Ось іде і прямо в вовень забор.
І це ваша вулиця? Да. Бабина хата. Зараз я вам покажу ще панораму вулиці, і ви теж скажете, що це вона. О, он Андрюхи магазин, конечно. Ну, а що вулиця? Андрюхи магазин, що 100% Кабеляленки, да. Схеми проїхали з декількома селами, в яких були редутівці. А в вашому будинку вони теж були? Да. Все повитягували, і плиту забрали, боляр прострелений, і що. Дверей оцих двоє було вибитих взагалі. Інше село, яке перебувало під окупацією одного з батальйонів редуту, Это село Качалы, которое примыкает к трассе, которая ведет из Коростеня в Киев. саме тут, в Качалах, російські військові спочатку шукали антигероїв російської пропаганди. А нацистів здесь нет. Кажу, немає, я не знаю, хто це такі нацисти. Чи вигадані Росією біолабораторії. Голуби у нас були, купили пару голубів якраз перед цим дитині. Випускаю голубів, вони прибігли. З якою целью ви держите голубей? Ну, розумієте? Після нальотів ЗСУ та артилерійських обстрілів ряди редутівців на Київщині почали рідшати. І от де не візьмись, джип під'їхав ось сюди. Розвернувся і підстрелив там КамАЗ стояв. Оце перша хата, друга хата в дворі. І БМП уперед влучили. Ну і постріляли вони тут. І бистренько поїхали. Комбат сказали, що загинув. І ще двоє. В документах ми знайшли ім'я згаданого комбата та ідентифікували його. Скоро в путь. Дальше. На Київ. Це Олександр Копильцов, заступник командира розвідувально-диверсійного взводу, позивний «Немо». Він з Ростовської області, військовий запасу, колишній співробітник ростовського спецзагону ОМОН. У 14-16 роках воював у складі ПВК «Вагнер» в Україні та Сирії. Схеми знайшли в документах підтвердження про його загибель. Копильцова вбили у Качалах в березні 22-го року під час спроби окупантів захопити Київську область. Ось будинок, де це сталося. Копильцова посмертно нагородив президент Путін так званим орденом за мужність, що свідчить про підтримку найманства в РФ на державному рівні. Родичі Копильцова при цьому рік намагались отримати компенсацію від держави. В РФ офіційно він не обліковувався як військовослужбовець. Та завдяки цим спробам у розпорядженні журналістів системи з'явився офіційний документ, де є згадка про нібито приватну компанію «Редут». Вже з середини березня російські військові, включно із так званими найманцями, почали стрімкий відхід з Київщини після оборони і наступу з боку українських сил. Едут колонны, выходят. Дядя Вова что-то там в Стамбуле договорился, а мы ни слухом, ни духом. Ну а как доказать, что мы самые крутые? А тем, что мы здесь. И нам очень стыдно, что мы уходим. Мы так клево наступали. Да, клево наступали. Непонятно, что там без нас порешали. Але згодом на відео, яке ми знайшли в телефоні редутівця, один із бійців скаржиться, що про них забули. Ну, в общем, короче, мы пересекли границу, выехали в Белоруссию. И, как выяснилось, нас тут никто не ждет. Нас кинули в лес. И вот в такой погоде, вот в таком вот лесу, вот с таким вот костром, который не смогли зажечь, мы тут. Но несмотря на все эти невзгоды, есть одно преимущество. Вот прям вообще обалденное. Да, Булат? А преимущество такое, тут не бомбят и не стреляют. К 1 апреля вышли на Белоруссию. И что дальше было? Стали задавать вопросы командованию? Ну, конечно, никто ничего не отвечал. А что вы спрашивали? Ну, не знаю, ребята, никто ничего не отвечал. Что приказ выйти, ну все, войне конец, там, туда-сюда, ну отлично. Все, зачем тогда люди вот гибли, это как утилизация идет. Вот чисто идет утилизация, все, военнослужащих, все. Это что за война такая странная? Відповідно до внутрішньої документації підрозділу, редутівців забрали з лісу лише через декілька днів. Та згодом деяких нагородили за так звану мужність та відвагу під час київської кампанії.
Отже, ми встановили та відтворили шлях найманців так званої приватної військової компанії на Київщині із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але що дає підстави стверджувати, що по факту це не окрема ПВК, а збройне формування під контролем російської розвідки? Нам вдалося знайти цьому докази. Редут – це втаємничений та заплутаний за своєю структурою підрозділ. Його порівнювали з групою Вагнера, згадували разом із прізвищами кількох російських олігархів або пов'язували з Газпромом. Втім, разом з колегами з проєкту «Система» нам вдалося встановити з десяток так званих добровольчих загонів та інших формувань, які самоідентифіковувалися як «Редут». Їх всіх поєднує одне – це Главное разведывательное управление играет особую, без всякого преувеличения, уникальную роль в системе обеспечения безопасности страны. І доводить це не лише тренування так званих добровольців на базі російської розвідки під Тамбовом. По-перше, найманці самі вказували, що підпорядковуються розвідці. Ось, наприклад, рапорт щодо втрат одного з підрозділів «Редуту» – «Вовків». І тут згадки про головне розвідувальне управління. Друга ниточка до ГРУ – ще один документ, який отримали у своє розпорядження журналісти «Системи» від джерела, пов'язаного з «Редутом». Тут зазначена військова частина, яка, згідно з аналізом журналістів, входить у склад іншої ВЧ – 21208, що є частиною спецназу ГРУ ГШ, яка воює в Україні із 2015 року. Крім того, щонайменше 4 з ідентифікованих журналістами бійців підрозділу «Редуту» – «Вовки» є колишніми або чинними співробітниками ГРУ. Згідно з російськими базами даних, вони вказували військову розвідку або ж пов'язані із нею ВЧ як місце роботи та проживання. Як, наприклад, підполковник Сергій Носулєв. Найімовірніше, Носулєв станом на 22-й рік обіймав одну з керівних ротних посад в батальйоні «Вовки», мав позивний «Ніс». Про те, що «Редут» і їхні відгалужені підрозділи, як «Вовки» або інша назва «Чібіс», насправді проєкт ГРУ, зізнаються зрештою і самі військові. Батальйон «Чібіс» у нас був. 16-ї бригади ГРУ, розвідувальний батальйон. С кем вы подписали контракт? 16-я бригада ГРУ ГШ. Звонит знакомый, говорит, так и так, поехали со мной в 16-ю бригаду. Уже типа блок НАТО, ходит к нашим границам. Наш аналіз довів, що «Редут» – це, по суті, не приватна армія, а швидше система рекрутингу найманців для російської розвідки. Журналісти «Системи» залегендовано поспілкувалися з десятком рекрутерів, які набирають бійців для різних батальйонів під парасолькою «Редуту». І як потенційні новобранці вже на етапі добору дізнались, що мова не про звичайну охорону. Буду ли я какой-то части приписан, чтобы жена могла в военкомате показать, если спросят? Справку дадут из оперативной части ГУ ГШ. Скажите, а это какое подразделение? Это подразделение, входящее в состав 16-й бригады ГРУ. Система «Редут» — это, ГРУшная. То есть они только этим и отличаются? Да, только этим и отличаются. Управлением оперативным. Гроші, зі слів рекрутерів, надходять звідти ж. Это договор именно с «Редутом». Мы работаем с Министерством обороны, Главного разведуправления. Деньги платят они. Это аналог ЧВК, но мы получаем деньги от Министерства обороны. Напрямую. Куратор у нас от Министерства обороны. Розповідають рекрутери і про переваги, чому контракт підписують не лише з Міноборони напряму, а з сумнівною компанією. Чтобы у людей была возможность уволиться в случае каких-то обстоятельств. Потому что если ты с армией заключишь, ты попадаешь в долгий мясокомбинат без увольнения. Але і це не всі бонуси. Как раз создано было для того добровольческое формирование «Редут», чтобы люди могли уклоняться от уплаты налогов, например, либо от каких-то выплат по судебным вот этим издержкам, чтобы люди могли получать полностью денежное удовольствие, их перевели на наличный расчет. Потенційним новобранцям рекрутери прямо заявляють, що військова частина, до якої приписують бійців, віртуальна, тобто не існуюча. У нас есть часть виртуальная. Вам сказывают по номер части, называть в случае чего. Втім, підкреслюють, сама служба
точно справжня. По приезду сразу понятно становится, что попал не в ***о. Приезжаешь в располагу, с людьми общаешься. Это не в 3 день приехать и знает, куда дальше ехать. Судячи з розмов окремих військових, їх недовго готують до бойових дій. Хоч на рекламних відео це виглядає інакше. Он становится действительно той самой боевой единицей, которая будет выполнять задачи грамотно. Причем не просто выполнил там где-то и погиб, а выполнил и выжил. Самі бійці у внутрішніх чатах, до одного з яких отримали доступ схеми з телефону одного з бійців, усвідомлюють, що готуватись доведеться за Ютубом. Братан, еще раз тебе напоминаю, все свободное время сейчас. Изучай видео через YouTube. Как действовать при обстреле артиллерии в лесу, в поле, в городе, как штурмуются дома. То есть вот такие приколюхи все, короче, прям сиди, смотри и на ус себе мотай. Як тільки збирається потрібна кількість людей для чергового підрозділу «Редуту», їх відправляють на фронт. Мы вызываем наших кураторов с Минобороны. Они нам дают добро, после чего дают команду. Все, группа выдвигается за ленту. Ну и дальше уже согласно купленным билетам. Куди саме куплені квитки, вони починають розуміти згодом. Сейчас всех наемников со всех подразделений в первую очередь кидают в жопу, а потом идут кадыровцы и регулярные войска. Боєць, що описує стан справ, це Олег Фінгер з Краснодарського краю. Чоловік із татуюванням кажана на грудях, який, схоже, служив ще й у десантних військах. За ВДВ! Саме він привів у так звану ПВК «Редут» свого сусіда, вже знайомого нам Валентина Бича, який пізніше був засуджений в Україні. Меня обманули. Кто? Ну, кто? Кто меня сюда пригласил? То есть ГРУ? Не ГРУ. Я конкретно этот человек. Он мне говорил одно, обещал одно, а на самом деле получилось другое. А ГРУ что? ГРУ это вообще, по большому счету, как оно должно быть в армии. Я эту функцию и выполнял. Редутівець Бич, ймовірно, сам того не усвідомлюючи, виконував ще одну важливу функцію – документування. Він доєднався до підрозділу вже на Харківщині після невдалої київської кампанії та завдяки тяжінню до блогерства згодом провів журналістів по усьому шляху редутівців – від заїзду в селище Борова, організації побуту, катування місцевих, аж до моменту затримання групи українськими спецслужбовцями. На харківській кампанії редутівців зупинимось детальніше. Квітень 22-го року так звані «Вовки», підрозділ «Редуту», повернулися в Україну, цього разу на Харківщину. Со стороны Валуек мы пересекли украинскую границу и зашли в поселок Александровка. И там постояли, потом меня закинули с группой в село Богородично на горе. Ну, та же ситуация. Нас бомбили. Вот 12 суток мы выдержали. И вот мы снялись, ну, без приказа, без ничего. И приехали на базу. База – це одне з сільгосппідприємств в Олександрівці. Завдяки одному з внутрішніх документів тимчасової окупаційної влади Ізюма, який на прохання схем надали джерела в українській розвідці, з'ясувалось, що там вони вирішили взяти під охорону насіння, через що мали сварки з так званою адміністрацією. Але для нас важливим було те, що на цій базі державні найманці ретельно документували все, що відбувається з особовим складом, та отримували завдання – штурм сіл сусідньої Донецької області, Богородичного, Долини та Краснопілля, з втратами, які публічно визнають тільки пізніше. Цю тимчасову базу редутівців на Харківщині ми знайшли на фото з супутника. Ось так вона виглядала після обстрілів українськими силами оборони. Да, это вот эта база, где нас обстреляли там 16 человек погибло. А это когда было? Это было вот 22 июня.
Проаналізувавши документи та встановивши хронологію подій в цьому регіоні, можна зробити висновок, що харківська кампанія у редутівців проходила не краще за київську. По-перше, підрозділ з майже 300 бійців значно порідшав. Станом на кінець липня близько третини особового складу були поранені, більше 20 бійців вбиті. Інші поступово втрачали боєздатність. Далі мовою самих комбатантів з віднайдених нами рапортів. Санинструктор, позывной «Итальянец», пришел на позицию в невменяемом состоянии в стадии галлюциногена. Бредил несуществующими украинскими ДРГ, испытывал беспричинный страх. Действия его были паническими. Повлиять на него мы не смогли. Он босиком убежал в лес, прихватив прибор ночного видения. На мой взгляд, у него было обострение психического заболевания, возможно, шизофрения. Зрештою, резюмував санінструктор однієї з білгородських військових частин. По-друге, бійці редуту почали втрачати мотивацію. Наприклад, вже знайомий нам Булат, який пройшов Київщину та повернувся на Харківщину. Влітку вирішив попитати в Google, а якими взагалі є цілі так званої спецоперації. Тож вовки, чібіси та інші підрозділи під ковпаком редуту стали поповнюватись новобранцями по стандартній схемі – рекрутинг, недовга підготовка та убій, де тренували свіжу кров. Мы постоянно на разных полигонах тренируемся, поэтому это в целях безопасности. Журналісти віднайшли з десяток місць, де збирають чи готують редутівців. В Росії це полігони, готельні комплекси і навіть сільські будинки. Та в Україні це поля і захоплені підприємства на тимчасово окупованих територіях Луганщини. Вихідець звідти, 31-річний Максим Вольвак, також приєднався до вовків влітку 22-го. Ви розумієте українську мову? Ну, что непонятно, я переспрошу. Уродженець луганського села Танюшівка переїхав до Росії ще до початку бойових дій на сході України, інспірованих РФ у 2014 році. Проте невдовзі повернувся на рідну землю – воювати на боці держави-агресора. Продовжив це і у 22-му з повномасштабним вторгненням РФ. Тобто це виключно ради грошей? Ну, исключительно, чтобы погасить данные кредиты и все. Ви ж розуміли, що ви їдете воювати? Нет? Нет. Ну, по факту я ехал на охрану. Охорону чого? Баз. Яких? Ну, наших. В Україні? Да. Влітку до того, як потрапити сюди, ви ж дивились новини? Ви бачили, що тут відбувається? Ну, у нас, во-первых, чуть-чуть другие новости. Не всегда и хотелось бы новости смотреть. По факту, якась картинка тут на місці відрізняється від тієї, що в телевізорі? Да, очень сильно. По факту вижу войну. Приблизно у цей же час, після лише тижня підготовки, до підрозділу редуту доєднався і Рашид, якого згодом також ув'язнили в Україні. Я думал, буду тут водителем. Получилось, что стреляли по мне, из танка стреляли, и с вертолета, и с миномета, и из арадов. Хорошо, просто водителем, но какая глобальная цель? Не знаю, не задавался этим вопросом. Ну, я-то думал, как вот, просто мы линию обороны держим, и все, чтобы не пересекали украинские войска, вот это Донбасс, Монбасс. Я не военный, просто сам не знаю. Знаю война только по фильмам и с рассказа дедушки. Оказалось похоже на кино? Похоже на очень ужасное кино. На запитання, як він розуміє наказ начебто захищати Донбас, який зрештою привів його та інших редутівців на Харківщину, губиться. Донбасс – это Донецкая и Луганская области. Почему вас послали в Харьковскую? Без понятия. Я ж не по своему желанию сюда приехал. У меня просто по географии в школе 2 было. Вот сейчас вот сижу и думаю, если в Луганской, Донецкой, получается, Россия уже отвоевала, зачем дальше было двигаться? Я вот сейчас только задумался над этим вопросом. Тогда мне некогда было, что-то внимания даже не обращал. Наприкінці літа 22-го року вовки перемістились на базу відпочинку поблизу селища Борова Ізюмського району тієї ж Харківської області. Схеми вирушили безпосередньо на місце, щоб реконструювати події того часу. Це місце, де, я б сказав, що це катівня. Тут тримали людей, мене тут тримали в цій ямі. Скажу так, живий залишився, слава Богу.
Це місцевий мешканець Сергій. Ім'я вигадане, оскільки попросив про анонімність. Від Борової, де ми зустрілись, на той час менше ніж 20 кілометрів до російських позицій. Періодично чути вибухи. Ми на території місцевої турбази, куди Сергій раніше приїжджав в дитинстві. Знову потрапив сюди 4 вересня 22-го року. У цей день російські військові забрали його з дому, надягли мішок на голову та кинули до ями. Сильно обсипалась. Та ну десь метра 4 була. Нереально було з неї вилізти ніяк. Сергія отримували тут майже 1,5 доби. Били, от, питали мене про атовців, про тероборону питали мене. Молоток дерев'яний такий, киянка називається, це ним по ногам, по рукам. Погрожували, постійно погрожували. А чим вони погрожували? Та чим, що додому не повернуся, що будеш ти тут довго. Згодом чоловіка з мішком на голові повели на допит. Його проводив російський військовий з позивним «Амур». Він же наказував комбатантам шукати майбутніх бранців. Підлеглі Амура називають його куратором від ГРУ. Хто вам надавав накази? Старшая группа и от Амура, от куратора. Значит, приезжали домой по адресу, что Амур давал, их забирали и привозили к Амуру. Амур с ними беседовал. Ви ж їх білі і що? Ну, были моменты. Ну, там схроны с оружием вот искали, вот их там допрашивали. Так а схорони знайшли? Вот в том-то и дело, что ничего не нашли. Ви били людей? Ну, так пару раз был. Почему? Чтобы признавались, где оружие, какая информация есть. Признавались? Нет, потому что за ними ничего не было. Тепер вони зізнаються. Ані схоронів зброї, ані тих самих героїв російської пропаганди вони так і не знайшли. Руководство, как сказало, что они подозревались в убийстве детей и жителей Донбасса. Каких детей? Я просто не совсем понимаю. Ну, я тоже не совсем понимаю. І попри описані Сергієм погрози та тортури, яких він зазнав, у розмові з нами засуджені переконують, що лише виконували накази, але поводились делікатно. Поздоровались, естественно. Все, пройдемте с нами, в целях своей безопасности и его. Руки заковывали, и мешок на голову, все. Это шарник. Прикази не обсуждаються. А ось як насправді виглядало це виконання наказів. Схеми отримали доступ від джерел у правоохоронних органах до змісту телефонів декількох військових. І знайшли відео того самого дня, коли вони захопили Сергія в полон. Салам алейкум, православные. Здесь все. Булат, Покров, Буч и Рашид Метелкин. Мы шабашим по этому, Блаблакар, вот пассажир у нас есть. Да. Что вы скажете, какие комментарии будут по поводу работы? Едем брать повторно укропов, АТОшников. Вот, с утра взяли на рассвете одну группу, сейчас едем брать вторую. Вот и все. Настроение боевое. Вы сами себя ощущаете виновным? Я себя не ощущаю виновным, знаете почему? Потому что я выполнял приказ. А ощущаю себя виновным, потому что выполнял приказ. У вересні 22-го року українська армія почала відвоювати захоплені території на Харківщині. Частина редутівців евакуювалася з бази поблизу Борової. Інших відправили у місто Балаклія, це теж Ізюмський район. Меня вызвал к себе Амур, говорит, вот прорыв ВСУ в район Балаклии. От вечером на машине поедешь с Зушкой со своими. Едем на усиление, может, ночь переночуем, день постоим, на следующий день назад вернемся. Не вернулись. У своїх відеощоденниках державні найманці звітували за кожен день перебування в Балаклії. Добрый вечер, господа. Завтра на прорыв, может быть, пойдем. Сегодня разведка, завтра на прорыв. Доброе утро, мы из России.
по ночевке будем прорываться за линию фронта. Мы русский с нами Бог. Уже страшно, пиздец. Кругом одни укропы. Вот мы в таком вот кольцо. Это все укропы, а мы вот тут посередине. Пятый день, как мы уже от укропов петляем. Шестой день нашей уже компании в укроповском тылу. А это наши вкусняшки. Чеверок заварили. Седьмой день нашего пребывания в блокаде. Собираемся на прорыв. А ще за пару днів констатували. Короче, не прорвались. На базе нас уже объявили без вести пропавшими. На связь мы не вышли. Связи нету. Все будет. По 8 магазинов у нас всего. 3 гранаты у меня. Командування на зв'язок так і не вийшло, а декілька бійців за цей час були вбиті українськими спецпризначенцями. План чи то прориву, чи то засідки редутівців остаточно провалився одного ранку наприкінці вересня, коли спецпризначенці Служби безпеки України поцілили в будинок, в якому вони переховувались. Зав'язалася перестрілка. Зрештою, після гранатометного пострілу їх вдалося затримати. Задачи, которые вы здесь должны выполнять. Сказали, утром придут силы, там сдерживать, и все. Ждали своих, свои не пришли. Просто вони обіжали людей, я так вважаю. Просто так. От нічого робити. А поїхали, отримали мемелю. Хвостики попіджимали і все. Ви дивилися відео їх затримання? Да, пацани молодці взагалі. Через декілька місяців після затримання 4 комбатантів засудили за катування цивільних у селищі Борова. Слідство встановило, що крім Сергія, редутівці також катували ще 2 мешканців. Кримінальна справа є першою в Україні щодо ухвалення обвинувального вироку суду за безпосередньою участю приватної військової компанії та військовослужбовців ГРУ-ГШ. Вказані військовослужбовці визнані винними за фактом порушення законів та звичаїв війни, та кожному з них призначено покарання у вигляді 11 років позбавлення волі. А як щодо інших редутівців? Схеми та система ретельно вивчили документи, які бійці залишили на базі в Боровій. Завдяки цьому вдалося вивчити майже 200 російських військових редуту та його підрозділів. Понад 100 бійців ми ідентифікували повністю і склали на них повне досьє. Склад так званих найманців доволі строкатий. Серед них рецидивісти, колишні активісти антимайдану, бійці групи «Вагнер», які воювали у Чечні та Сирії, а також перукарі та ресторатори. Вот товарищ директор ресторана, собственной персоной. Приедем, будем там праздновать. При цьому деякі тенденції ми все ж виявили. Наприклад, більше третини ідентифікованих нами фігурували в базах миротворця, як учасники бойових дій в Україні з 2014 року. Були у складі групи «Вагнер». Брали участь у війні в Сирії на боці режиму Башара Асада. Ще одна тенденція, яку помітили журналісти системи, проаналізувавши базу судових приставів РФ. Серед ідентифікованих редутівців щонайменше 30 боржників із загальною сумою боргу понад $200 тисяч. А хто командував найманцями ГРУ, зокрема на Київщині та Харківщині? У пошуках відповіді на це питання ми знову занурились в документи і знайшли позивні командирів. Але спершу, ніж встановити їхні імена, довелось розбиратись із плутаниною. Наприклад, ось документ про видачу зброї комбатантам на початку квітня 22-го року. Внизу – посада, підпис та позивний командир 3-ї диверсійно-розвідувальної роти «Нічний Вовк». Таку саму посаду та підписи бачимо в інших документах. У списку бійців, яким видали паспорти чи рапорти про втрачену зброю. Але позивний зазначений вже інший – «Байкал». І це не поодинокий випадок. Як виявили журналісти, тільки серед керівного складу було щонайменше по 2 – вовків, байкалів, білих та скальпелів. Цю плутанину із позивними спробували нам пояснити самі військові. До одного з них, Михайла Іванова, на прізвисько Покров, ми приїхали в СІЗО вдруге.
Командир роты пришел, у него полпозывной «Волк», так как «Волк» комбат, тому нужно было менять позывной. Он взял позывной «Байкал». Замкомандира 3-й роты поменял «Байкал» на «Альхон». Щось встигли зрозуміти? Ми таки змогли у цьому розібратися і з'ясували, що батальйон «Чібіс» у складі «Редуту», що заходив на Київщину, очолював сербський військовий Давор Савічич з позивним «Вовк». Это похож на этого командира батальона. Да, может. Да, это вот комбат. Да. Комбат – это «Волк». «Волк», да. Саме через його прізвисько батальйон змінив назву з «Чібіс» на «Вовки». Велика війна в Україні не перша для Савічича. В минулому розшукуваний Інтерполом. З 14-го року він воював на Донбасі та в Сирії. Зокрема, у складі групи «Вагнер» командував взводом сербів. У 19-му році, як писали у російських медіа, Давор Савічич знову приїхав на Донбас як інструктор у групі фахівців ГРУ, які допомагали армії так званої ДНР. Давор всем рассказывает, что он сейчас типа устроился в Министерство обороны и получил офицерское звание. У 22-му Савічич вкотре повернувся в Україну, вже на Київщину. Додатково це підтверджується пересуванням його телефона, що з'єднувався з вежами зв'язку в декількох селах неподалік столиці. Командиром однієї з рот, як виявили схеми, був Олексій Верещагін. В минулому президент Київського байкерського клубу «Нічні вовки». Після 14-го року бойовик незаконних збройних формувань, підтримуваних Росією на Донбасі. Как бы нас там не пытались корить за дружбу с Владимиром Владимировичем Путиным, с Рамзаном Ахматовичем Кадыровым или еще с кем-либо, эти люди пришли к нам дружить. На початку 22-го року Верещагін знову взяв зброю до рук. На Київщині у складі «Редуту». Тоді ж і поступився позивним «Сербу», який очолив батальйон. Замість «Нічного вовка» став «Байкалом». Вам в Киевской области кто доносил задание? Ну, командир роты. Это у нас Байкал. Байкал. Ідентифікувати Байкала, тобто колишнього Вовка, схемам допомогли мешканці деокупованого села Качали на Київщині. Одна родина впізнала його одразу. Саме цей військовий разом з підлеглими у березні 22-го року вигнав їх з власного будинку. Він Олексій, він сказав, що він з Деміївки, він сам виріс в Києві, але його родина живе десь в тій стороні, чи Донецькій, Луганській, я не пам'ятаю. Ну, він каже, я воюю 8 років. 8 років цим займаюся, і ви ж не хочете жити як там. Ну, це його єдиний такий був. А як він пояснював, чому він тут? Він хоче звільнити від нацистів, сказав, що нацистів тут багато. Після спроб наступу на Київ Верещагін, Байкал, відокремився від вовків та почав розбудовувати ще один, тепер власний підрозділ Олександр Невський, куди набирає добровольців за гроші. Але і він теж, схоже, пов'язаний з Редутом. Ще один редутівець на прізвисько Байкал, який також брав участь у штурмі Київщини. Командир однієї з рот Олексій Макаревич. Він поступився позивним на користь Верещагіна і став Альхоном. Ну, это вот он же, этот, Альхон. Байкал который. То есть это... Вот он, да. Да. Это зам командира... 3-й роты, в феврале был. Ще раніше на нього звернула увагу СБУ. Згідно з даними спецслужби, у 14-15 роках Макаревич воював на Донбасі. У 18-19 у складі ПВК «Вагнер» брав участь, цитата, «у придушенні демократичних протестів у Судані». Та згідно з цим фото, яке схеми отримали від джерела в українській розвідці, Олексій Макаревич більше не продовжує свій шлях у підрозділах Редуту. Все, захват провели. Спереди командир Белый. Белый, улыбнися. Командиром взводу на Київщині, а згодом роти на Харківщині, був Олексій Македонський з позивним «Білий». Саме йому підпорядковувалися вже добре знайомі нам Буч, Покров, Булат, Рашид та Ескадра. Братан, Белый – это мой командир, он будет командиром роты, я буду командиром взвода. Позивний «Білий» мають двоє ідентифікованих нами редутівців. Скальпелів теж два. Один із них – 27-річний Євген Квасничко. Раніше вогнеметник, а нині один з головних рекрутерів вовків. Дорога воїна – це совість і честь, це коли потомки
Ми познайомили вас із основними командирами, які віддавали бойові накази підлеглим на Київщині та Харківщині. Але хто безпосередньо у головному управлінні російської розвідки цю умовну приватну армію курує? Як виявили журналісти системи, один з основних кураторів так званого добровольчого корпусу по лінії ГРУ, куди входять і редутівці, полковник Олексій Кондратєв. Ось його підпис на документі, який у своє розпорядження отримали журналісти. Виданий одному з бійців редуту як доказ його участі у вторгненні в Україну. Тут печатка Міноборони Росії та зазначена дата створення за наказом відомства нового формування російського добровольчого корпусу у лютому 23-го року. Туди, зокрема, увійшли і редутівці. А це Кондратєв у квітні цього року в окупованому Маріуполі виступає на зборах так званих добровольців. Він стоїть поруч з генерал-лейтенантом і заступником голови російської розвідки Володимиром Алєксєєвим, якого називають головним ініціатором створення редуту. Русские солдаты и офицеры, добровольцы, способны защитить свою страну, как деды в 41-45. Кондратєв – полковник ГРУ. Саме його схеми на початку цього року ідентифікували як очільника казачого підрозділу «Дон», який контролював територію Кінбурзької коси та обстрілював мирне місто Очаків. Да в любой момент может прилететь и ушатать. Ну вот видите, да, окопчики нарыты, если что, сразу разбегаемся по окопчикам. До 2010 року Кондратєв був заступником командира військової частини, що входить до складу цієї самої 16-ї бригади ГРУ під Тамбовом, на базі якої тренувались і редутівці. Згодом став мером Тамбова, а в проміжку з 15 по 20 рік представляв регіон у Раді Федерації. Та, схоже, із початком повномасштабного вторгнення в Україну 51-річний полковник перезавантажив кар'єру, отримав ордени і публічно став з'являтись вже у новому статусі. Командир добровольческого корпуса Алексей Кондратьев прибыл в Тамбов на побывку. Сейчас в его подчинении более 10 тысяч штыков. Схемам та системі вдалося виявити щонайменше 20 різних підрозділів, які самі себе називають редутом або пов'язують свою діяльність саме з цією так званою ПВК. Крім раніше згаданих вовків-чібісів, ми зустрічали також різні батальйони у складі редуту, як тигри, рисі, леви, зубр. Щодо кількості людей у ПВК, то вирахувати її доволі важко, оскільки значна частина підрозділів редуту залишається не дуже публічною, але вона може сягати 25 тисяч так званих найманців. Єдине, що об'єднує усі ці підрозділи – схема, за якою вони укладають контракти з так званими добровольцями. Росія зіткнулася з великими проблемами з рекрутингом і утриманням особового складу. Нинішня військова культура та її умови не є достатнім стимулом для того, щоб змусити людей йти на службу добровільно. Тому такі примарні сили, як Вагнер або Редут, необхідні, щоб їх спонукати до цього, рекрутувати за межами існуючої системи. Як з'ясували схеми та система, найманці ГРУ підписують контракти з фіктивними компаніями. Наприклад, договір з РЛСПІ «Редут». Офіційно такої юридичної фірми в Росії просто не існує. Єдине, що вдалося знайти на одному з російських сайтів з пошуку роботи – резюме військового зі згадкою абревіатури РЛСПІ. Як варіант, це може розшифровуватися як «Регіональна лабораторія соціально-психологічних досліджень» в Ростові-на-Дону, що пов'язана з військовою частиною, правильно, зі структури ГРУ. Ще одну компанію нам назвав один із засуджених. А вы помните сам контракт? То есть кто был вот второй принимающей стороной? Ну там какой-то вот ООО «Редут» это было. Там то ли Широков, то ли Широких. У контрактах, що дістали журналісти системи, також згадується ім'я Широкова Ігоря Івановича як керівника компанії ГО «Редут». Проте офіційно її теж не існує. Щодо Широкових, ми знайшли з таким іменем в Росії майже 50 осіб. Та жоден із них не керує компанією, в назві якої фігурувало би слово «Редут». Ми спробували пошукати і товариство «Редут», яке називають військові. Виявилось, це одна з найрозповсюдженіших назв для приватних охоронних структур в Росії. Згідно з даними комерційного реєстру РФ, станом на 23-й рік в країні зареєстровано 180 одноіменних юросіб, з яких майже 40 – діючі.
Але і рекрутери прямо кажуть, жодна з них не має відношення до ПВК. А «Редут» — это какая-то компания официальная? Фиктивная компания. Виглядає так, що саме така назва «Редут» обрана не просто так. Ймовірно, у такий спосіб це дозволило кураторам з розвідки заховати сліди серед сотень одноіменних компаній та заплутати розслідувачів, які намагаються відшукати ще одного Пригожина за цією ПВК. Вони мають незвичний квазі-парамілітарний статус. Це унікальна система, дуже адаптована під російське законодавче середовище. Різниця між походженням цих формувань – це як наче відтінки сірого, своєрідні градації. Насправді Вагнер мав схожу структуру, але тісніше пов'язаний з президентством з точки зору контролю. Чи стане «Редут» політичною силою, як Вагнер Євгена Пригожина? Це вже політична сила. Величезна кількість людей, зокрема військовослужбовців і офіцерів, яких раніше звільнили з Міністерства оборони, тепер частина «Редута». Це зростаюча група активних резервістів, до яких Росія зверталася знову і знову – від Придністров'я до Грузії, в Сирії і тепер в Україні. А ще це дає змогу уникнути відповідальності. Наприклад, введення санкцій. У лютому цього року в США ввели обмеження проти російської компанії «Редут Безопасність», як такої, що нібито відповідає за весь «Редут» у повномасштабній війні Росії проти України. Та як показало розслідування журналістів, «Редут Безопасність» тривалий час управляла групою російських найманців у Сирії. Проте вона точно не головна компанія усіх десятків збройних формувань, які наразі воюють у структурі «Редута» під крилом російської розвідки. Доводить це і аналіз руху коштів за рахунками цієї, тепер вже підсанкційної компанії. У 22-му році у неї взагалі не було операцій за рахунками, як переважно і у десятка споріднених з нею фірм. Також взагалі немає грошей чи співробітників. Чи продовжують редутівці воювати в Україні зараз? Чи використовує їх російська влада активніше, особливо у світлі того, що сталося з конкурентами групою «Вагнер»? Відповідь – так. Нині вони в одній з найгарячіших точок на фронті – у Донецькій області, на Бахмутському напрямку. Схеми вирушили туди. На цій ділянці фронту знаходяться різні підрозділи української армії, що протистоять окупантам. Серед сил оборони, зокрема, 214-й окремий спеціальний батальйон «ОПФОР». Російська пропаганда стільки разів повідомляла про знищення цього батальйону, що спростування писав головнокомандувач ЗСУ Залужний. У батальйоні добре знають, проти кого воюють. Якщо в Києві, то там були регулярні війська, там були на Гостомелі десантники. В Харкові вже були буряти, теж були кадрові. Десь листопад-грудень, то майже всі контакти були з ПВК «Вагнер». Ветерани вже з'явилися, коли вже були жорсткі бої за Бахмут, в самому Бахмуті. Як дослідили журналісти, батальйон «Ветерани» – ще один підрозділ у складі «Редуту». У символіці та девізах прославляють особисто президента РФ Путіна. Думаю, що ветерани – то не таке сильне ПВК зі своїми задачами, тому що, судячи по боям, які проходили, в таких жорстких боях їх дуже замітно не було. Тобто все чули, знали, що вони є, десь якісь підрозділи когось з тих ПВК взяли в полон. Сюди біля тижня тому прилетіли російські реактивні снаряди. Це будинок культури у місті Часів Яр. Звідси до позиції, які в тому числі займає ПВК «Редут», відстань становить десь 5-6 кілометрів. За інформацією українських військових, вони наразі займають територію на північній околиці міста Бахмут.
Ми зараз приїхали на позиції до нашої артилерії, і допоки ми чекали на бойову роботу підрозділу, виявилось, що в нашу сторону ведеться обстріл зі ствольної артилерії. І наразі ми спустилися в бліндаж через те, що вона почала падати вже десь біля 250 метрів від наших позицій. Через обстріл наша знімальна група змушена переїхати до інших позицій. Ми зараз в районі очікування нашому біля населеного пункту Бахмут. Виконуємо бойові завдання. Відпрацьовуємо по різноманітній, і по техніці, на контрбатарейну боротьбу, по їхнім таким же засобам, по їхнім мінометам, по їхнім градам, по їхнім самоходним, по танкам навіть працюємо. По окопам працюємо, по таким лісосмугам, як ми стоїмо, їхні райони очікування знаходимо, працюємо. Дуже ефективно все виходить. Зараз чекаємо на команди. Нормально. Солдаты удачи — это Вагнер. Это все было снято с ветеранов. Слышу зов. Это было снято с ЧВК «Ветераны». Вот этот шеврон с иконой, он встречается постоянно и у кадровых, и у зэков. Это с ЧВК «Ветеранов» было снято. Наш бизнес — это смерть, бизнес идет хорошо, это тоже вагнеровский шеврон. Если видела там последние фотки Пригожина, вот он с таким шевроном. Это тоже ЧВК «Вагнер» и ЧВК «Ветераны». Это первая штурмовая рота, это их шеврон. Путин. Ми на околицях села Оріхово-Василівка. Тут воює 225-й окремий штурмовий батальйон. Просто зараз бійці проводять аеророзвідку російських позицій. Мы сейчас поднимаем дорогу камикадзе, он по ним бахнет, и у нас сейчас вернет два орудия. Сюда, что если не вылезут, то мы сверху еще ротой накроем. Плюс-плюс, даю команду на огонь. Штурмовики на цьому напрямку вже більше півроку. Такі от армійські жетони воєнної сили Росії. Це все з полонених, там трофеї там, наших хлопців на штурмах. Якщо казати мовою сухої статистики, то ми розбили противника приблизно до 1000 осіб особового складу. Це 2 штатні роти приватної військової компанії «Ветеран», 1 та 2 штурмові роти. Перша рота взагалі перестала існувати, наскільки я розумію. Ви всі, яка команда? Шторм Z, ветерани? Ні, ЧВК «Ветеран». ЧВК «Ветеран». Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 ЧВК «Ветерани». При цьому військовий наголошує, недооцінювати так званих найманців не можна. Вони от формуються з колишніх поліцейських, колишніх там ФСБшників, військових, нацгвардійців, тобто колишніх силовиків. У них є люди досвідчені, там, які воювали в Сирії, в чеченських війнах. По факту це військова частина, має номер, має печатку Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто те, що ми бачили в документах, там, в контрактах цих полонених. Ветерани – не єдине формування у складі «Редуту», яке бійці ЗСУ зустрічали на Бахмутському напрямку. Опричники Путіна, там, а-ля Шойгу і так далі, вони почали теж створювати приватні військові компанії. Там. От, наприклад, ті, які воюють тут у нас на напрямку, це Рисі, Тігри, Поток, Редут, Олександр Невський, Ветерани. Ну,
такий зоопарк, коротше, із частних воєнних компаній. І війна українських сил оборони проти бійців з так званих російських ПВК та кадрових армійців триває тут цілодобово з використанням усіх видів озброєння.